953 дитини народились в Запорізькому обласному перинатальному центрі за 9 місяців повномасштабної війни. Це на 50% менше новонароджених, ніж було у мирний час. Тетяна та Дмитро – переселенці з Великої Новоселівки Донецької області, де зараз тривають бої. Про вагітність дізнались у березні. Вже в квітні самостійно евакуювались до Запоріжжя. 24 листопада Тетяна народила хлопчика Максима. Не знаю, що просто буде далі. Того, що безпокоїло, то состояння, що вдома там розбитий і що там. Ну, а так, зараз нічого. Зараз там малюнка родилася, все ми зробили, все ми пройдемо. А як справлялися зі стресом під час своєї? Ой, мені муж допомагав. Він мене завжди успокаював. Підтримував постійно, да, розумію, що тяжко це все переносити. Так що сльози він мої довго терпів. Пані Анна приїхала до перинатального центру, адже пологове відділення у рідному Вільнянську зруйнувала російська ракета. Жінка розповідає, неодноразово доводилось спускатись в укриття та чути звуки вибухів. Із панікою та стресом допомагали боротись психологи. Якраз лежала я в Вільнянську спочатку в роддомі і через кілька днів переїхала сюди, захотіла, як Бог уберіг, то і там таке случилось в роддомі. Емоційно найважче породіллям, у яких поруч немає рідних, каже директор обласного перинатального центру Олександр Кирилюк. За роки роботи має сотні щемливих історій, але з початком війни вони набули особливого значення. Я вів пологи, партнерські пологи, з дочкою була мама, потім мама до мене підходить і тихенько мені каже, в неї якраз народився синочок. Вона каже, я тільки що отримала повідомлення від побратимів, що її чоловік загинув. Хлопці приїхали, побратими, і цього хлопчика забирали, подарували йому тоді форму. Друга, це вже тепер, під час цієї війни, коли в нас була переселенка, народжувала третю дитинку, і вона залишилась сама. Перед цим загинула її мама. Загинув її брат і загинув її чоловік. На сьогоднішній день я знаю, що вона залишилась у місті Запоріжжя, їй були надані всі умови для цих трьох діточок. Вона трималась мужньо. За час повномасштабної війни в укритті перинатального центру народилось 15 немовлят, зазначив Олександр Кирилюк. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.